Сьогодні у Смілянському міськрайонному суді продовжили розгляд справи за позовом секретаря Смілянської міської ради Віктора Федоренка. Нагадаємо, що він звинуватив Ілью Слободяника у розповсюдженні неправдивої інформації. Моральну шкоду, завдану йому в результаті виступу активіста, Віктор Федоренко оцінив у 25 тисяч гривень. Попереднє засідання по цій справі відбулося 9 серпня цього року. Тоді суддя Прилуцький зобов'язав позивача Віктора Федоренка особисто з'явитися в суд, аби прокоментувати викладені ним в позовній заяві звинувачення. Натомість Віктор Антонович Федоренко судове засідання не з'явився, причини неявки суд не повідомив. Не з'явився у суд і представник позивача Володимир Примак. Тож цього разу сторона відповідача попросила відкласти розгляд справи, аби все ж таки заслухати Віктора Федоренка в суді. Його неявка, його відсутність не дає розглянути справу по суті, оскільки його, я просто завершу думку, оскільки його шепіт, який він постійно чує, може дійсно оказатись настільки важливим для нього, для міста, що я буду навіть пропонувати Слободянику в якоїсь частини визнати цей позов та сплатити йому якісь гроші, щоб він там сумління чи який шепіт він чує після цього звернення, якось погасив. Тому я вважаю, що за його відсутністю взагалі неможливо розглядати цю справу. Він зобов'язаний довести ті обставини, які спираються. Дякую. Тож у зв'язку з першою неявкою позивача та його представника в суді розгляд справи знову відклали. Рішенням суду на даний час я задоволений, оскільки вважаю, що явка позивача Федоренка Віктора Антоновича обов'язкова, оскільки і я, як відповідач, бажаю почути всі відповіді на поставлені мною на минулому засіданні питання. І суд цього бажає почути громада, за що ж саме Федоренко хоче отримати 25 тисяч гривень моральної шкоди. Я дуже хочу, щоб він з'явився, і я дуже сподіваюся, що суддею таки його буде примусово, не примусово доставлено до суду, і щоб він дав вже відповіді на питання. Наступне судове засідання по даній справі має відбутися 21 листопада о 14 годині. Інна Шульга, Володимир Дроздов, спеціально для агенції «Теленовин».